Абсолютно впевнено можу вам сказати, що бюджет буде прийнятий. Він не був прийнятий чи не може бути прийнятий, як ми планували, до 15-го, тобто до наступного тижня, тільки через те, що кілька важливих законопроєктів, не знаю, говорили ви в цій студії про це чи ще ні, через те, що були прийняті в першому, не може бути. Були прийняті в першому читанні. Зміни. Я буквально ще одну хвилину. Кілька важливих законопроєктів, один соціальний, один податковий, один митний, були прийняті, один в цілому був прийнятий, а два були прийняті в першому читанні. І вони по скороченій процедурі мають розглянутись протягом тижня. Тиждень стікає наступний вівторок. Тобто, розуміємо, якщо наступний тиждень не пленарний, ймовірніше за все, вони будуть поставлені на голосування в перший вівторок через тиждень. Отже, якщо це відбудеться, в четвер 22 числа абсолютно реально прийнятий бюджет. Якщо не буде, звичайно, блокувань трибуни...